Мої вітання всім любителям спорту Сумщини. Довгоочікувана і вельми несподівана медаль чемпіонату світу від наших біатлоністок. Нагороди наших лучників на всеукраїнських змаганнях в Харкові. Поразка волейболістів ШВСМ Сумдеу від МХП Вінниця у першому з двох матчів 1/8 фіналу плей-офф чемпіонату України. Приємні новини з футзальних майданчиків, де за останній тиждень відбулися матчі за участі команд Сумщини. От про що і, звичайно ж, не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Абсолютно нелогічною з огляду на провальні виступи жіночої естафетної команди біатлоністок України на етапах розіграшу Кубка світу у поточному сезоні, а тому вельми несподіваною і надзвичайно приємною стала бронза чемпіонату світу у Остерсунді, здобута минулої суботи уродженкою обласного центру Анастасією Меркушиною, випускницями Інституту фізкультури Сумського педуніверситету сестрами Валентиною і Вікторією Семеренко, а також Юлією Джимою. Чи не вперше усі учасниці естафетної команди мають відношення до Сумщини, народилися в обласному чи районному центрі або ж навчалися у сумських закладах вищої освіти? Вони по-різному бігли свої етапи, по-різному стріляли, однак продемонстрували кращі показники саме у цьому компоненті, використавши на чотирьох лише 5 додаткових набоїв. Норвежкам, які з одним штрафним колом святкували перемогу, українки програли 35 секунд. Від срібних призерок шведок наша команда відділили 24 секунди, а німкеня Лаура Дальмайер не добігла до Валентини Семеренко з четвертого місця лічених пів секунди. Тож ця медаль стала порятунком для Андрія Прокуніна, який вже подумки подавав у відставку, і черговим визнанням потенціалу українських біатлоністок. Браво, дівчата! А напередодні жіночої естафети Анастасія Меркушина разом з новоспеченим чемпіоном світу Дмитром Підручним показала 5-й результат у одиночній змішаній естафеті у тому ж Остерсунді. Від норвежців, які стали чемпіонами світу, український мікстовий дует відділили 41,5 секунди. До бронзи, яка дісталася шведам, Підручний і Меркушина не дотягли 21,5 секунди. Тим часом студентка навчально-наукового інституту фізичної культури педуніверситету Юлія Жоровок посіла перше місце у заліку індивідуальних гонок розіграшу Кубка Міжнародного союзу біатлоністів поточного сезону. У трьох змаганнях вона виграла етап у німецькому Арбері, виборола срібло на чемпіонаті Європи у білоруських Раубичах і стала шостою у австрійському Обертілаху. Всеукраїнські змагання провідних лучників відбулися у першій українській столиці і стали основним етапом відбору кандидатів на участь у гран-прі Румунії 9-13 квітня, який прийматиме Бухарест. Перемогу у жінок святкувала заслужений майстер спорту, студентка Інституту фізичної культури педуніверситету Анастасія Павлова, сумчанка Євгенія Чібісова зі срібною нагородою. У чоловіків перемогу святкував майстер спорту міжнародного класу Олексій Гунбін Сумського державного університету, випускник Інституту фізкультури університету педагогічного, теж міжнародник Микита Шишкін, зі сріблом і, як і Павлова, Чібісова і Гунбін, квитком на літак до Бухареста. Перший з двох матчів 1/8 фіналу плей-офф чемпіонату України з волейболу відбувся в обласному центрі 15 березня і шоста за підсумками регулярного чемпіонату команда Суперліги ШВСМ «Сумдеу» приймала третю команду з гори турнірної таблиці МХП «Вінниця» з Тростянця. Нагадаю, до цього у сезоні 2018-2019 суперники двічі зустрічалися між собою як на виїзді, так і на домашньому паркеті, і сумчани поступилися у всіх чотирьох зустрічах – двічі по 1-3 і 0-3. Лише перша партія подарувала позитивні емоції численним шанувальникам наших волейболістів, які скористалися чи то стартовим хвилюванням Вінниці, чи то виїхали на хвилі свого домашнього драйву 25-18. А от далі все стало по своїх місцях. Не скажу, що претендент на один з комплектів нагород національного чемпіонату був на голову сильнішим за господарів паркету, адже четвертий сет завершився на межі тайбрейку, але рахунок другого і третього мікроматчів 25-21 і 25-18 на користь гостей свідчить про те, що клас команди став таки запорукою її успіху у цьому матчі. У інших парах учасників плей-офф на стадії 1/8 фіналу чинний чемпіон України і лідер після регулярного чемпіонату львівський Барком Кажани в Чернігові змушений був віддати одну партію непоступливому провіснику ШВСМ, вигравши три наступні. Вінницьке серце Поділля в суху переграло фаворита з Лубнів, а найгарячіше було в Хмельницькому,
де зустрічалися найближчі сусіди по сходинках турнірної таблиці після регулярного чемпіонату, і місцевий новатор ледь не став автором сенсації, здобувши дві локальні перемоги над збірною Харківщини Юрокадемію і зазнавши трьох поразок. Додам, що матчі відповіді на стадії 1/8 фіналу мають відбутися 20 березня. Зональні змагання юнацького чемпіонату України з боксу серед юнаків відбулися у спортивному комплексі «Олімп» обласного центру, де зібралися ледь не 90 боксерів Сумської, Полтавської, Харківської і Чернігівської областей. З 15 представників Сумщини восьмеро пробилися до фіналів у своїх вагових категоріях, а троє – лебединець Денис Заплюсвічка і сумчани Ілля Зайченко і Євген Коренєв – стали переможцями. Разом зі ще п'ятьма нашими земляками, які посіли другі місця, вони змагатимуться у фінальній частині національного юнацького чемпіонату, де відбиратиметься команда для участі в юнацькому чемпіонаті Європи в Румунії. У 16-му турі першості України з футзалу першій лізі сумський фудцентр «Сумдиу» на паркет не виходив, записавши до активу технічну перемогу над харківською «Коброю», яка знялася з розіграшу. А от румунський рятувальник у виїзному матчі здобув перемогу над івано-франківським «Ураганом-2» з рахунком 3-1 завдяки голу Валерія Гайвана і дублю Володимира Чухненка. Рятувальник четвертий з 23 очками, сумчани на другому місці, маючи 30 очок. І у перенесеному матчі 10-го туру румунчани у якості номінальних господарів на паркеті легкоатлетичного манежу у дербі земляків прийматимуть команду Сергія Писоцького. Програвши перший виїзний матч 1/8 фіналу чемпіонату України з футзалу серед команд другої ліги щиту Северодонецька 6-8, сумський «Лекс» ВСК «Сумбуд» 17 березня у повторному домашньому матчі святкував перемогу 5-1 і за сумою двох матчів став учасником чвертьфіналу. Дублями відзначилися Євген Петраков і його тезка Сайко. Один гол у активі Віталія Ханюкова. Крім того, Андрій Пацюк не забив пенальті. Вже відомий наступний суперник сумчан – це львівська команда «Галицька Здоба». Чемпіонат України з футзалу серед атлетів з вадами зору відбувся у спортивному комплексі Навчально-наукового інституту фізичної культури педуніверситету, і перемогу здобула перша збірна Сумщини. Вона, щоправда, обмінялася двома голами з віце-чемпіоном України збірної Чернігівщини, вигравши решту зустрічей, у тому числі 2-1 у бронзових призерів донечан. Але чернігівчани у матчі з командою Донеччини теж зіграли в нічию 2-2, що і забезпечило господарям чемпіонські нагороди – 13, 11 і 10 очок відповідно. Друга команда Сумщини – четверта з 6 очками, випередивши збірні Харківщини і Херсонщини. Принциповий, з огляду на вихід до плей-офф студентського чемпіонату України з футзалу, матч між сумськими педагогами і політехніками у рамках заключного 6-го туру групового етапу у східній зоні з мінімальним рахунком виграли підопічні заслужених тренерів України Володимира Гладова і Ігоря Кравченка. Автором переможного для команди «Сумдепу» імені Макаренка голу став Роман Окопний. Вже визначився суперник сумчан на стадії плей-офф – це переможець конференції «Захід» Львівська політехніка. Переможець цієї пари за сумою двох матчів гратиме у фіналі 4-х 2-4 квітня. Вже визначилися два напівфіналісти розіграшу Кубка асоціації футзалу Сумщини. Першим, здобувши перемогу над «Тріумфом» з розгромним рахунком 5-0, став футцентр «Сумдиу-2». Показово, що на перерву команди пішли без зміни нулів на табло, а от після неї вже і відбулася гольова феєрія. Дубль Ковтянюка на 35-й і 45-й хвилинах, гол Литного на 47-й і на закуску дубль Таранченка на 48-й хвилині. А у вівторок «Компсервіс» після обміну трьома голами з «Сервіс Люкс» у основний час матчу, до речі, програючи 0-3, результативніше пробив серію пенальті 3-1. Лише один матч в суперлізі зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини відбувся минулого вікенду, але він мав дати відповідь на питання, а чи зможе Сумихімпром СДПУ, зустрічаючись з одноосібним аутсайдером «Компсервісом», загострити інтригу у боротьбі за бронзові нагороди. Нагадаю, два попередні поєдинки виграли підопічні Володимира Гладова і Ігоря Кравченка з рахунками 6-3 і 10-2. Повели вони в рахунку і у звітному матчі. Це Юрій Пімоненко вдало зорієнтувався на п'ятачку перед воротами комп'ютерників після флангового прострілу.
Минуло якихось 7 хвилин, і у схожому ігровому епізоді відзначився Владислав Курило, подвоївши перевагу своєї команди і удвічі ускладнивши завдання для Олексія Тюріна і компанії. Ну а під завісу першої половини зустрічі він же оформив дубль, забивши комп-сервісу третього м'яча, після чого варіант турнірного очка за бойову нічию суперниками вже не розглядався. Єдине, що вдалося комп-сервісу у другій половині, так це розмочити рахунок. На 31-й хвилині успіху досяг Ігор Маценко. А Сумихімпрому СДПУ у кількох моментах не вдалося забити з вбивчих позицій, а тому поразка комп'ютерників стала не такою ганебною, як дві попередні – 3-1 на користь педагогів під прапором Сумихімпрома, для яких це п'ята перемога у сезоні. А у вівторок відбувся матч між командами, які претендують на друге місце за підсумками сезону, і чинний чемпіон «Технологія» святкувала результативну перемогу над Лекс ВСК «Сумбут» 6-4. Хет-триками у цьому матчі відзначилися Руслан Окопник у «Технологів» і Євген Цейко у «Юристів». У чільній трійці команд Суперліги «Технологія» піднялася на другий рядок, втім у Лекс ВСК «Сумбут» матч 9-го туру з Сумихімпромом СДПУ у запасі. А от у 13-му турі на нього чекає роменський рятувальник, і саме цей матч багато в чому визначить конфігурацію лідерів турнірної таблиці. Чинний ж зимовий чемпіон «Технологія» у 13-му турі зустрінеться з дублерами футцентра «Сумдеу», які вже змирилися з тим, що вище 5-го місця їм не стрибнути. У вищій лізі Асоціації футзалу Сумщини «Грифон» до уікенду зазнав двох поразок – 3-5 від «Суми Обленерго» і 0-5 від «Сервіс Люкс». Що ж до недільних матчів, то у них були задіяні усі троє претендентів на срібло і бронзу зимового сезону. «Гранум», побачивши некомплект у складі «Інтернешнл», студенти-іноземці «Сумдив» почали матч 3 польовими гравцями, та й кіпер у них був несправжній. Мабуть, завчасно зраділи омріяній перемозі у матчі 14-го туру, яка мала підтягти сніжківців до «Динамо» і відсунути подалі від енергетиків. От і ефектний перший гол на першій же хвилині у виконанні Андрія Змислі став таким собі переможним заспівом. 5 хвилинами потому Олександр Бокач вдруге підняв тиск у сніжківської торсини, увігнавши м'яча під поперечину воріт темношкірих суперників. Здавалося, по завершенні матчу ті матимуть повний мішок. Але до перерви інтрига загострилася неймовірно. Сікі Пол забив сніжківцям на 17-й, Антон Чуйко знову відсунув суперників на відстань 2 м'ячів, але Чігозі на 23-й хвилині став автором голу Гранному у роздягальню – 3-2. У другій половині матчу «Інтернешнл» робить потужний ривок, аж 4 рази змушуючи суперників починати з центру. Дубль на 32-й оформив Сікі Пол. На цій же хвилині автором голу став Месса. Гравці Гранума нервують, порушують правила. На 38-й хвилині Змисля заробив пряму червону картку, а Чуйко таке ж покарання заслужив за другий гірчичник. А рахунок тим часом зріс до 6-3 на користь «Інтернешнл». Дублем відзначився Стенлі. Гранум намагається врятувати матч, граючи 5 польовими. На 40-й хвилині Юрій Откидач влучним ударом завершив вихід 2 універсалів на кіпера «Інтернешнл» – 4-6. Невдовзі Хомфрі досягає успіху, забивши з гострого кута, і цей гол став останнім для студентів-іноземців у цьому матчі. Олександр Бокач за 3 хвилини до сирени, пробиваючи дабл-пенальті за 6-й фол «Інтернешнл», мав шанс наблизити Гранума принаймні до нічийного результату, однак схибив. Був у Гранума варіант взяття воріт суперників на заключній хвилині, однак на шляху м'яча опинилася стійка воріт. Друга перемога «Інтернешнл» у поточному сезоні не змінила їхнього турнірного рейтингу. Команда лишилася віце-аутсайдером, а от «Гранум», сподіваючись реалізувати свої наміри, спіймав облизня. У 2 інших матчах 14-го туру у вищій лізі точилася запекла боротьба, і все ж фаворити взяли таки гору над непоступливими середняками. Суми Обленерго з перевагою у 2 м'ячі 5-3 святкувало перемогу над Сумдиу Барсою, а Динамо видріпало перемогу у Сагаситес, який так сподівався замкнути трійку призерів 7-6. Тож «Сервіс Люкс», «Динамо» і «Суми Обленерго» – така конфігурація трійки призерів зимового чемпіонату у вищій лізі АФС. У сніжках траур. Команда вже приміряла бронзові медалі, а тут на тобі «Інтернешнл», який, до речі, ще може зробити крок вгору сходинками турнірної таблиці, якщо, звичайно, переграє «Сумдиу Барсу» у перенесеному матчі 12-го туру. Хто за два,
хто за 3, а хто й за 4 кроки до завершення чемпіонату. Це я про команди першої ліги Асоціації футзалу Сумщини, які 16 березня зіграли матчі 19-го туру зимового сезону. Але чемпіон вже відомий. «Спартак», програвши 5-3 «Бонвояж» з 47 очками, став недосяжним для своїх переслідувачів. «Тріумф» здобув важку перемогу над автомобілістом 2-1. «Арсенал» чинив гідний спротив «Форза», поступившись 5-8. «Агросвіт» виявився удвічі результативнішим за «Ярославну» 6-3, а «Олімпік» і «Оріон» сильнішого не виявили 2-2. Новоспечений чемпіон у 20-му турі буде вільним від ігор, а от головні претенденти на срібло і бронзу продовжать вирішувати свої турнірні завдання. «Агросвіт» має неодмінно перемагати «Арсенала», і це завдання, як на мене, менш складне, аніж у «Форза», яка зустрінеться з «Олімпіком» і у якої, до речі, матч 17-го туру зі «Спартаком» у запасі. Минулого разу я порівняв президента ПФК «Суми» Сергія Ващенка з «Фігаро» і не помилився. Тепер вже колишній президент «Сум» у Інстаграм повідомив саме про те, що він вже колишній, а також про те, що клуб він передав у надійні руки, які, сподіваюся, ніколи нічого не крали. Володаря цих рук пан Ващенко, щоправда, не назвав, але нехай це буде маленькою інтригою перед початком весняно-літньої частини сезону. А у вівторок, до речі, стало відомо, що головним тренером «Сум» став 53-річний Олег Лутков. До речі, якщо не станеться несподіванок, то «Суми» продовжать боротьбу за виживання у першій футбольній лізі України 23 березня виїзним матчем 19-го туру проти «Агробізнеса». А 27 березня команда обласного центру у матчі 20-го туру першості України має приймати Луцьку Волинь. Де відбудеться цей матч – ще одна інтрига. Тим часом контрольно-дисциплінарний комітет професійної футбольної ліги України переніс рішення питання стосовно участі «Сум» у договірних матчах, бо, як повідомляє сайт UAFootball.com, жоден з викликаних на засідання гравців на нього не з'явився. Наступне заплановане на 21 березня, а остаточний вердикт КДК має ухвалити 28 березня. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок третьої декади березня 2019 року. Я нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитися на нашому сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!